Дорожче на 2 гривні. В Кропивницькому планують підвищити вартість проїзду в громадському транспорті. Якщо новий тариф затвердять, квиток на тролейбус замість 5 коштуватиме 7 гривень, а за поїздку в автобусі замість 6 містянам доведеться сплатити 8 гривень. Питання коригування ціни на проїзд в комунальному транспорті обговорили під час громадських слухань в міській раді, чим зумовлене здорожчання тарифу та як до цього поставилися містяни. Відповідь підготував Володимир Іванченко. Щоранку пані Наталя займає чергу на зупинці громадського транспорту. Жінка працює вчителькою, на роботу їздить здебільшого автобусом. Пільг немає, тож на проїзд щомісяця витрачає близько 400 гривень. Підрахувала, якщо тариф здорожчає, додатково платитиме ще 130 гривень. Невдоволена, адже грошей і без того бракує. Звичайно, що проти, тому що заробітна плата не підвищується, а проїзд підвищується. Мені, наприклад, 2 маршрутами під'їжджати до роботи, тому мені трішечки накладно буде. У транспортному управлінні міської ради пояснили, підняти плату за проїзд змушені, бо єдине комунальне підприємство-перевізник збиткує. Послугами автобусів і тролейбусів містяни цьогоріч скористалися приблизно 16 мільйонів разів. Однак при цьому за проїзд сплачує лише чверть пасажирів. Решта – пільговики, тож їздять безкоштовно. З міського бюджету на перевезення пільгових категорій відшкодовують по 20 мільйонів гривень на рік. У той час, коли фактично треба більше 50. При собівартості, фактичній собівартості майже 115 мільйонів гривень за перше півріччя підприємство отримало збиток майже 30 мільйонів гривень. Проти 7 мільйонів збитків, які були зафіксовані в 2020 році за аналогічний період. Це дуже, знаєте, серйозна ситуація, це дзвіночок нам. Проте громадськість нові тарифи на проїзд все одно вважає економічно необґрунтованими. Пропонує перевести підприємство-перевізника в режим економії. Наразі в електротрансі працюють 590 людей. Штат, на думку деяких членів громадської ради, надто роздутий. А окремі посади взагалі не потрібні. Стверджують, якщо їх скоротити, підприємство зекономить додаткові 5-6 мільйонів гривень. Більше року в тролейбусному КП існує учбовий центр, який до цього часу не акредитований, водіїв не навчає, свою функцію по забезпеченню перевезень пов'язано, не виконує, але там є керівник. Зарплата керівника, зараз вам скажу, 14 500 гривень. Зекономити пропонують і на кондукторах. Та перш ніж відмовитися від їхніх послуг, в транспорті доведеться встановити термінали самообслуговування. Якщо поставити термінали на автобус, касірів нету, ті, хто продають білети. Ще один спосіб витягти підприємство з фінансової скрути – монетизація пільг. І тоді пільговик буде заходити і платити за проїзд грошима, підприємство буде отримувати гроші. І так, може, якась частина цієї проблеми вирішиться. Попри палкі дискусії, здорожчання тарифу на проїзд у комунальному транспорті громадська рада зрештою підтримала. За проголосували 29 членів, проти – лишень 10. Ще 3 утрималися. Тепер слово за виконавчим комітетом міської ради. Питання перерахунку вартості проїзду мають розглянути в кінці вересня. Якщо члени виконкому проголосують проти, підприємство ризикує зупинитися, спрогнозували в електротранспорті. А на місто чекає транспортний колапс. Між тим містяни побоюються, що вслід за комунальним транспортом тариф зросте і в маршрутних таксі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».